Барби, Джесси Макдональд Канада, Лива Чинцана Украина. Nu e nimic, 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 nu e nimic
Матвеев, мяч винер. Начинку Кавран. Иран. Делимице, 1/4 финала в овой категории 57 кг. Запрошується Абулян Мігар, Арменія, Плясецький Валентин, Україна. Матсі, 57 кг. Квартерфінал, Абулян Мігар, Арменія, Плясецький Валентин, from Ukraine. Повторно запрошується Абурян Мігран, Арменія, Блясецький, Валентин, Україна. Матвій, 57 кілограм. Абурян Мігран, Арменія, Блясецький, Валентин, from Ukraine. Перемогу отримав Датунашвілі, Грузія.